Сезон захворюваності на грип та ГРВІ розпочався. З початку жовтня до лікувально-профілактичних закладів області вже звернулося більше 2000 осіб. Захворювання починається із таких ознак, як головна біль, ломота в тілі, висока температура, навіть можуть бути і судоми. І з такими симптомами негайно треба звертатися за кваліфікованою медичною допомогою. В основному на обліку діти віком до 17 років. З початку місяця на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло 1609 дітей. З них 69 госпіталізували. Загальному ж лікують стаціонарно – 87 закарпатців. Фахівці кажуть, панікувати не варто, показник захворюваності в області нижчий епідемічного порогу. Сезон захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції в Україні розпочався з 3 жовтня 2016 року і буде тривати до 20 травня 2017 року. Ми зафіксували такі рівні захворюваності, як 178,29 на 100 тисяч населення. І це, в принципі, є традиційним для даної пори року. Закарпатська область є нижче епідемічного порогу на 15,5%. Медики прогнозують, що у північній півкулі в сезоні 2016-2017 років циркулюватимуть віруси А – Каліфорнія, А – Гонконг та вірус Б – Брайсбен. Характерні вони підвищенням температури, білим у м'язах, загальною слабкістю. І пік захворюваності прогнозують на січень. А поки фахівці спостерігають за ситуацією, лікарі радять, як уберегтись. Це вітаміни, мають бути повноцінне харчування, як дорослих, так і дітей, загартовування, має бути провітрювання кімнати, уникати контакту із хворим, якщо вже є таке, це методом носіння маски захисної, миттям рук. Саме краще уберегтися від грипу і попередити його прояви – це, звичайно, вакцинація від грипу. На сьогоднішній день пропонуються вакцини ВаксіГрип або Інфлувак. Тож варто проводити профілактику, а при перших симптомах грипу чи то ГРВІ звертатися до лікарів.